скільки ви ще тут будете ходити? Гроші кидайте. А тут коробка вже до задниці примерзла. Так, треба підрахувати гроші. Скільки ж я сьогодні роз'їв лохів? І ручки трошки на морозі підмерзли, але баблішко я порахую. Мої руки рахують бабло! Так, пора на обід сходити. Можливо, якийсь ресторанчик подорожче, а то ноги так затекли і стять хочу.